Під водою і на воді. Баламутство. Вийшов з вудкою рибалка до ставочка рано. У воді прозорій риба ловиться погано. А як ловиться погано, кепсько для рибалки. Прив'язав він каменюку до товстої палки, вліз у воду, тим пекельним інструментом крутить, дно довбає і рубає, воду каламутить. Люди збіглися до ставу, загукали хором: «За таке судити треба, як тобі не сором?» А рибалка огризнувся: «Не боюся суду». Несподіванка. Ловили рибу рибаки 3 довгі дні і 4 ночі. Триклята риба йти не хоче, а утікає навпаки. Додому човен поверта, сумні рибалки, злі, голодні. Аж раптом з чорної безодні важка рибина виліта і прямо падає у човен. Вона одна, а човен повен. Було таке чи не було, про це балакати не будем. Приємно. Паразитизм. Вліз Іван ловити рибу у замулений ставок. Там до ніг йому вчепилась ціла дюжина п'явок. «Гей, Іване, — кажуть люди, — оббери їх, обірви!» А Іван відповідає: «Що це вигадали ви? Це п'явки вже сонні, в'ялі. Бо у волю напились, і крові вже смокчуть мало, хоч і сильно уп'ялись. А як цих я позриваю, то голодні влипнуть знов, і смоктатимуть із мене в 10 раз сильніше кров». Давня байка ця сердита, бачте, знали ще тоді. Фантазія. Упіймав за день рибалка рибку невеличку. Рибка просить, умоляє: «Відпусти у річку, я ж малесенька, яку ти з мене користь маєш? Як відпустиш, підросту я, отоді піймаєш». А рибалка рибку гладить теплою рукою: «Ти для мене пригодишся навіть і такою. Головне, що ти піймалась, що уже моя ти». Хижаки. Піймались 2 рибини, велика і мала. Велика в сіті б'ється, маленька утекла. Втекти велика рада б, та як же і куди? Їй не минуть каструлі або сковороди. На жаль, в житті людському буває навпаки, коли потраплять в сіті великих хижаки, то їх лише за зябра легень. Набуток. Рибалки веселились, як сіть по дну тягли. Оце так наловили, оце так узяли. Коли ж на берег вийшли, аж світ їм потемнів. Знайшли у сітях купу каміння і корчів. Отак радів безмірно один знайомий наш, що вік прожив немарно, нажив, мовляв, багаж. А як на берег вийшов, кінчаючи життя, оглянув той скрута. Рибалка молоденький спустив у воду сіть і, граючи на дудці, над річкою стоїть. Він грає і чекає, щось настане мить, вся рибка затанцює і в снасті залетить. Трукоче дудка дрібно, весело і гуде, а рибка не танцює, до берега не йде. Розсердився рибалка, подалі сіть завів і витяг цілу купу гарненьких карасів. На жовтому пісочку стрибають карасі, а їм рибалка мовить: «Дурненькі ви всі! Коли я грав на дудці, не видно вас було, тепер, коли не граю, танцюєте на зло. Карасикам рибалка даремно доріка». Прикрут. Дряпіжник.
Виблискують на сонці барвисті поплавки, сидить собі рибалка на березі ріки. Він вудлище хапає, із хвилі вліта, неначе блискавиця рибинка золота. На рибці щирим злотом виблискує луска. Не мучте, рибка просить, зніміть із гачка. Рибалка рибку гладить від зябрів до хвоста. Гуляй собі на волі, красуне золота. Шугнула рибка в воду, щаслива й рада страх. Але уже простою, уже не золотою, пішла на волю рибка. Тепер вона як липка, бо всю луску лишила в рибалки на руках. Трапляються частенько подібні добряки, вони тобі й порадять. Вбивча жертва. Пролітаючи над степом, ворон вздрів змію і подумав: «Їсти хочу, капусну уб'ю». Шугонув стрілою з неба, ухопив її і відчув у грудях жало лютої змії. Коли байка коротенька, то й мораль така, незавидна і огидна доля хижака. Бо дует. Вночі в гніздечко солов'я залізла нищечком змія. «Давай шипить удвох співати, почни ти перший, не мовчи, я буду лагідно сичати, а ти гарненько щебечи, хай знають родичі мої, що є таланти і в змії». Перелякався соловей і сипонув таку руладу, що за хвилину біля саду зібралось тисяча людей. Тепер пишається змія. Підтримка. Слонові мовила змія: «Прошу тебе сердечно я, давай вдвох оцю колоду зі скелі скинемо у воду». Слон сам колоду взяв важку і кинув скручі у ріку. За ту сердечну допомогу змія його вкусила в ногу, і він, помучившись, умер. «Змія живе! Вона тепер на тій колоді гордо плава. Мені гукає честь і слава. Я у труді перемогла, згори колоду цю стягла. Ой, стережись, коли без дари тебе запрошують до пари, щоб ти підтримку подавав або співавтором ставав. Допомагатимеш похвал...» Зміїна дяка. З села в село, під Новий рік, мандруючи по волі, надибав добрий чоловік змію замерзлу в полі. І стало жаль йому змії, поклав у пазуху її, там біля серця від тепла лиха тварюка ожила і відплатила за добро, загнала в груди жало. Ненависть. Залізши в двір до селянина, лиха змія убила сина. Узяв сокиру селянин і під високою горою сидів над чорною норою не день, не два, а 100 годин. Нарешті вилізла змія, метал сокири грізно блиснув, змія втекла, а камінь тріснув. І селянин промовив: «Я готов з тобою помиритись. Тепер нам нічого сваритись». Але змія сказала: «Ні, не здружить нас ніяка сила. Не раз примариться у сні тобі синочкова могила». Суперництво. Призначив хтось у темному тропічному краю над звірями і птицями начальником змію. А звірі збунтувалися: «Порушено закон, начальником над звірями повинен бути слон». Змія клубком скрутилася, обурилась вона і отруїла нищечком могутнього слона. А потім сполошилася пташина вся сім'я: «Повинен бути начальником орел, а не змія». Гніздо орлини потайки змія вночі знайшла, підкралася і вжалила суперника орла. І так свого добилася, поставивши мету.
Агонія. Оса впилася в голову змії, шпигає люто і січе її. Змія сичить: загину я, загину, але й тебе на світі не покину. Якраз скотився по дорозі віз, змія притьмом шугнула до коліс. Загинула, пропала не сама, її немає і оси нема. Для друзів теж повчання тут немає. Нехай невірність. Зійшлись колись змія і краб. Краб чесним був, служив як раб. Змія ж лишалася змією, кривила підлою душею. «Та не кривиш ти!» – він просив. А та не чула. Кільця гнула. Коли вночі вона заснула, краб горло їй перекусив. Як розтягнулася змія струною рівною і прямою, промовив краб: «Оце ротозійство!» Виліз краб із води, погляда сюди-туди. «Чим тут можна поживитися?» Близько вешталась лисиця. Та зубами краба цап, тільки хруснув божий раб. «Що з лисиці? То нахаба!» А спитать би того краба: «Який тебе біс на берег заніс? Чи для тебе моря мало? Чи поживи там не стало? Та навіщо ці питання задавати пусті, коли краб той у лисиці особистий приклад?» Лає мати крабенятко: «Ти ходить навчись як слід, шкутильгаєш скоком боком та волочиш свій живіт. Батько краб шепнув крабисі: з крику користі нема, ти на себе подивися, як ти швендяєш сама. Є в цій баєці наука, як то каже. Зловредність. Якось миша нерозумна мовила до жаби: «Давай зв'яжемось навіки лапою до лапи». Жаба квакнула: «Будь ласка, ти ж мені як рідна!» А подумала про себе: «Будеш же ти бідна!» Погуляли вони в парі, зв'язані міцненько. Раптом жаба ляп у воду. «Ой, моя ти ж ненько!» – запищала бідна миша, та й навік замовкла. Жаба плавала, гуляла, мертва миша мокла. І якраз коли та жаба мишу волочила, пролітала над водою птиця чорнокрила. Ухопила й в пазуряки нерозлучну пару, мертву мишу й хитру жабу понесла за хмару. Хай на носі зарубає той, хто ближніх топить, що його потвора. Навіщо в світі він живе, такий незграбний та великий, і шия, й ноги все криве, і сам страшний, нахабний, дикий, бандит, розбійник, грубий хам? Так про лелеку жаба кумка. Ця баєчка доводить нам, що весілля сонця. Сонце справляло весілля, дивне лилося тепло, трави, дерева і зілля, все зеленіло й цвіло. Жаби страшенно раділи: «Жениться сонце, ура!» «Не поспішайте радіти», – мовила жаба стара, «сонце і так безпощадно сушить і палить ставок. Що ж тоді буде, як в нього родиться перший синок? Як вони будуть палити, як вони вдвох припечуть?» Це про таких, як сусід мій, складено байку, мабуть. Син його влітку женився, жінку гарненьку привів. Як той сусід веселився, як він сердечно радів. Літо минуло і осінь, люта настала зима. Нині сусід мій голосить: «Місця у хаті нема. Де не приляжу, не сяду, скрізь заважаю і край». Позиція. Жаба
грамоти навчилась, це в байках не новина, і писати заходилась фейлетона на слона. Він, мовляв, стрибать не вміє, бо важка його хода, і багато він продуктів задаремно поїда, і, мовляв, якби зібрати, що за рік з'їдає слон, та віддати жабенятам, їх би виросло мільйон. Друзі жабені і знайомі закричали хором: «Ква! Що за розум? Що за сила? Що за мудра голова?» Жаба правду написала, мала рацію вона, якщо з жаб'ячих позицій подивитись на слона. Та, на жаль, необережно наступив на жабу слон, і пропала вчена жаба, і загинув фейлетон. Жабі кришка під ногою, тільки квакнула вона, і гукнули жаби хором: «Красунечки!» Розкричались дві ропухи в липкім жабуринні: «Ой, у тебе, голубонько, стан, як у богині! А ти ж, моя лебідонько, гарна та велична! А ти ж, моя красунечко, сильно симпатична! А у тебе ж, моя мила, дивний голосочок! А у тебе, моя люба, він же як дзвіночок! А у тебе, а у тебе!» Квакають щодуху, хто сам. Грубощі. «Ой, там за байраком танцювала риба з раком, а дівчина з козаком, а цибуля з часником», — вихвалялася цибуля, плещучи в долоні, «а в мені ж тих вітамінів більше, ніж в лимоні». «Перестань», – сказав часник, – «хто зна чим гордишся? Люди п'ють з лимоном чай, а ти не годишся». Цибулина часникові дала дулю з маком. «Я сказала, краще буду танцювати з раком». Не беріть, будь ласка, друзі, прикладу з цибулі. Коли правду вам говорю, розважливість. Як болото пересохло, ніде жити стало, місця кращого шукати, жаби пострибали. Легко й весело скакала молоденька жабка, а за нею тихо лізла її рідна бабка. І гукнула жабка юна: «Бачу я криницю, а на дні у тій криниці бачу я водицю. Стрибнемо туди, давайте», – умовляє бабку, а стара її сердито як смикне за лапку: «Знай, онучко, що й криниця може пересохнуть. Як водиці там не стане, доведеться здохнуть. Бо щоб вибратися звідти, треба мати крила». Що й звичка. Жили собі дві жаби: худа у рівчаку, гладка розкошувала у тихому ставку. Гладка худій сказала: «Покинь ти свій рівчак, переберись до ставу, адже тут гарно так». Але худа вагалась, зібратись не могла, хоча в тривозі вічній і в бідності жила. «Я дуже-дуже звикла до рівчака свого, їй право, вже не можу покинути його». А згодом приїхав через рівчак той віз, не встигла бідна жаба відскочить від коліс. Якби мораль додав я, то гострою була б, але рівнять ніколи. Бридота. Виходить жінка на балкон: «Ой, нене, правда це чи сон?» Сидить у кріслі здоровенна баньката жаба, вся зелена. Торкни її, вона стрибне, бридке на тебе щось лине, або заскочить до кімнати, тоді мороку будеш мати. Побігла жінка і гука старого діда-двірника: «Візьміть мітлу, несіть лопату та приберіть цю жабу кляту». Отож і люди є такі, у гарних кріслах воссідають, а їх звідтіль не викидають, не зачіпають. Підвищення. Корабель ішов рікою,
у лихий момент занесло його на скелі і розбило вщент. Від жахливого удару хвиля заревла, підхопила з річки жабу, вгору понесла. І живе тепер та жаба на крутій горі, розкошує у калюжі, в тиші та добрі. Що тут скажеш? Так буває. Кораблю біда. Хитрощі. Кажуть люди, що у жаби хитрість є така. Заховається в травиці, виткне язика. А метелик тільки сяде на її язик. Хитра жаба хап губами, і метелик зник. Байка вся. Але до чого мова? Прикраса. Скаче жаба по болоту, як на танцях дівка, а на лапці в тої жабки золота підківка. Задивляються на неї гриби, раки, жаби. Звідкіля така прикраса в юної нахаби? Не дарма либонь до злота люди є охочі. Шарлатанство. Квака жаба, що ж очі випирає злоба. Не страшна мені гукає будь-яка хвороба. Є у мене всяке зілля, є цілющі трави. Я велика чародійка лікарської справи. А лисиця їй говорить, брешеш ти ні в року. Ти ж сама землиста й сіра, глянь на себе збоку. Он у тебе всю горлянку роздува від зобу. Ти спочатку свою власну вилікуй хворобу. Їх же право, я такого знав гомеопата. Лікував він що завгодно, аби добра плата. Це в той час, як допікали нашому герою моральна підтримка. Чогось не поділили гадюка і змія. Гадюка засичала, зміюку знищу я. А жаби, як почули, гукнули хором їй. Тобі ми допоможем, коли почнеться бій. Противниці зійшлися, і почалась війна. Ква-ква, гукають жаби, аж котиться луна. Противниці воюють, запеклий бій іде. А жаби ква гукають, ревуть, аж гай гуде. Гадюка усі сили напружила свої, перемогла зміюку і знищила її. А потім жаб спитала, «Чого ж це ви мені не подали підтримки в такій важкій борні?» Образилися жаби, гукнули хором «Квак!» «За що ти нас поплюжиш і ображаєш так? Ми чесно і благородно в запеклій боротьбі допомагали криком і кваканням тобі!» Гірку мораль до цього додати вже пора б. Гордість. Брів осел через болото, дрова ніс на спині, та й упав серед калюжі і стогне в жабуринні. Ой, загину, задихнуся, ой, боюся вмерти. Цить, мовчи, гукають жаби, годі горло дерти. Ми в болоті та в калюжах живемо од віку. Це вселяє в наші душі гордість превелику. Наша байка розкриває ту втихомирення. Жаби сильно збунтувались. Ква гукали, кря, ми не гірші, аніж інші. Дайте нам царя. Бог колоду їм дубову кинув із-за хмар. Перестаньте горла дерти, ось вам буде цар. Та недовго тихо, мирно жаби прожили, на царя свого стрибати кляті почали. Це не цар, кричать глумливо, а якийсь бовван. Ми бажаємо, щоб над нами був найбільший пан. Доки будете морочить голову мою, крикнув Бог із пересердя, кинув їм змію. А тепер у тім болоті тиша й благодать. Цар новий горлянки добре вміє затикати. Досить жабі тільки квакнуть, тут їй кінець. Що? Оглядач.
В норі сидів старенький рак і говорив Тарані так. «Я рак заслужений, відомий, сомами, щуками знайомий. Я всюди був, я бачив світ, весь в черепашках мій живіт». Тараня каже, «Дні, ночі ти мандрував, оглянув світ, та тільки жаль, що в тебе очі не Ракова посада. Сіла жаба в жабуринні і сердито квака. Чом начальником над нами посадили рака? Щоб розумно управляти, треба щось уміти, а у нього пусто в лобі, бо нема освіти. Старша жаба забурчала, та сидити маком, і не зв'язуйся, будь ласка, з тим клятущим раком. Ну, на що йому науки, всякі там задачки? Він же має клешні гострі, як оті кусачки. Хто коритись не бажає, силою примусить, а тому, хто більше знає, голову відкусить. Правду, каже жаба старша, це як аксіома. Тому в кого кавалер. Рибка гарна та кругленька, як той коржик з маком, танцювала на весіллі з кривоногим раком. І гукнула чорна жаба, схаменися, чуєш? Рак ледачий, ледве лазить. Як ти з ним танцюєш? Перестань ти, каже рибка, забивати баки, як... Наслідування. Один черв'як уздрів змію, що на пісочку спала, і заздрість чорна та лиха на черв'яка напала. Схотів він витягти себе на довжину зміїну. Спочатку витягся в струну, а потім в павутину, і залишився на піску лиш мокрий слід від нього. Людей не хочеться рівняти до черв'яка слизького. Але між молоддю, на жаль, таких зустріти можем. Зі шкури пнеться, хоче, будь.